Ну що, друзі, зараз будемо пригадувати шлягер української естради, пісню Володимира Івасюка. Я піду далекі, а куди, дізнаємось від миколаївців. Доброго дня, пригадуємо шлягери української естради. До завтра, будь ласка. Я наспівую, а ви продовжіть, будь ласка. Я піду далекі. Какой был ответ? Я не знаю такой песни, простите. Я пойду в далекий... Далі? Краї? Ні. Куди? Кудись. А взагалі, Володимира Івасюка знаєте? Івасюка знаю, але ніколи так не слухала. Я пойду в далекий... Далі? Ні. Неправильно, ну ще думаємо. Я піду в далекі... Гори. Правильно. Я піду в далекі... Гори. Я піду в далекі... Гори. А ви ще співаєте? Так, немножко. Я піду в далекі... Гори. Правильно, є.